В Одесі з'явилися перші електробуси. Поки що їх три. Усі вони працюють на новоствореному 15-му маршруті від залізничного вокзалу до вулиці Корнюшина, що на Молдаванці. Від вокзалу до Пересипського мосту транспорт працює в режимі тролейбус, а потім він опускає штанги та рухається за рахунок заряду акумулятора. Зазначу, що електробус рухається по вулиці Балківська, яка після ліквідації 30-го трамваю взагалі залишилася без електротранспорту. Більшість пасажирів задоволена новим маршрутом, але поки що він не користується великою популярністю. У середньому після Пересипського мосту в транспорті залишається 5-7 пасажирів. Я давно мечтала, щоб по цій лінії, по лінії 30-го, коли він ходив, щось ходило, тому що неудобно добиратися в магазин. Маршрутка для пенсіонера – це дуже накладно виходить. 10 гривень туди, 10 назад – це дуже накладно. Крім цього, інтервал руху транспорту чималий – 20-30 хвилин, однак інколи доводиться чекати вдвічі більше. Таке велике очікування планують зменшити через запуск ще одного електробуса, але чи суттєвою буде різниця, поки що невідомо. На даний момент три машини з інтервалом приблизно 20 хвилин. Планується ще одна, через якесь час, в ближайше час буде ще одна. 4, інтервал буде коротше. Нагадаю, що відкрити цей маршрут у мерії планували ще у вересні, однак через довгу сертифікацію транспорту реалізувати проєкт вдалося лише 30 жовтня.